Тепер давайте по порядку денному. Перше розглядається питання «Різне». Прошу колеги депутати, хто має питання «Різне», які зауваження, пропозиції, питання, заяви, клопотання, будь ласка. Іван Михайлович Мельник, голова профспілки освітян, будь ласка. Доброго дня, шановна президія, шановні депутати, запрошені. Ми підготували відповідне звернення до тих подій, які сталися за останній час. Я зараз його озвучу. Міському голові Донецької міської ради Дереву Івану Ярославовичу, копія заступнику міського голови Шевченка Вікторовні, копія начальника управління освіти Сподору Володимира Степановича і копія директора навчальних закладів. Звернення. Ми, голови проспілкових комітетів, первинних проспілкових організацій, закладів дошкільної, загальної, середньої, позашкільної освіти, Донецької міської ради, представляючи інтереси педагогічних працівників, глибоко обурені ситуацією щодо повідомлення директорами навчальних закладів педагогічних працівників про можливе зменшення з 1 квітня 2021 року розміру надбавки за престижність із 29% до 5%. Відповідно до статті 61 Закону України про освіту, посадовий клад педагогічного працівника найнижчої кваліфікаційної категорії встановлюється в розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Посадовий клад педагогічного працівника кожної наступної кваліфікаційної категорії підвищується не менше, ніж на 10%. Але ця норма не виконується. Натомість органи влади озвучуються різного роду маніпуляції щодо збільшення заробітної плати педагогічних працівників. Так, позбавлення педагогічних працівників надбавки за престижність, змінить умови праці та зменшить розмір оплати праці цих категорій працівників, що призведе до порушення їх права, передбаченого частиною 2 статті 8 Закону України про оплату праці, статті 57 Закону України про освіту, постанов Кабінету міністрів України номер 373 від 23.03.2011 року, номер 23 від 11 січня 2018 року і номер 898 від 5 червня 2000 року. Слід врахувати, що з 1 січня 2018 року надбавку розміру не менше 20% встановлюється керівникам шкіл, в яких навчання хоча б одному з початкових класів здійснюється за державним стандартом початкової освіти новоукраїнської школи. Їх заступникам, посади яких віднесені до посад педагогічних працівників, вчителям таких класів зазначених шкіл. Тобто для даної категорії педагогічних працівників надбавка за престижність праці не може бути меншою 20%. Відповідно до пункту 4 інструкцію про порядок обчислення заробітної плати працівників освіти, затвердженої наказом Міністерства освіти України від 15.04.1993 року, номер 102, заробітна плата виплачується педагогічним працівникам шкіл закладів дошкільної освіти згідно тарифікації, які затверджені станом на 5 вересня 2020 року за погодженням із профспілковим комітетом, та не може бути змінена протягом 2020-2021 навчального року до його закінчення. Зміна розмірів ставок заробітної плати посадових вкладів інших виплат здійснюється у випадках, передбачених пунктом 5 інструкції відповідно до частини 2 статті 8 Закону України про оплату праці. Умови розміру оплати праці працівників установ та організацій, що фінансуються з бюджету, визначаються Кабінетом міністрів України. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 373 від 23.03.2011 року розмір надбавки становиться керівником закладу установ у межах фонду оплати праці. Однак постанова 373 від 23.03.2011 року номер 23 від 11.01.2018 року не містять норм про надання права керівникам встановлювати надбавку відповідно до посадового, до особистого внеску працівника у загальний результат роботи закладу. Не передбачають права диференціації керівником закладу розміру надбавки залежно від кваліфікаційної категорії працівників стажу педагогічної роботи, типу навчального закладу, додаткового виконаної робіт тощо. Згідно з статтею 2 Закону України про оплату праці, надбавки за престижність педагогічної праці та грошова винагорода за сумлінну працю є частиною заробітної плати працівників. Згідно пункту 6.3.15 галузевої угоди не допускається зменшення або скасування стимулюючих виплат, надбавок і доплат, які встановлюються у граничних розмірах. Пунктом 6.3.20 галузевої угоди
між Міністерством освіти і науки України та ЦК Профспілки профспілок освітньої України на 2016-2020 роки сторони угоди рекомендували керівникам закладів та основ освіти і науки забезпечити встановлення надбавок педагогічним працівникам відповідно до постанови Кабінету міністрів 373 від 23 березня 2011 року про встановлення надбавок педагогічним працівникам закладів дошкільної, позашкільної, загальної середньої, професійної, професійно-технічної, вищої освіти, інших установ і закладів, незалежно від їх підпорядкування в максимальному розмірі. Відповідно до пункту 9.2.1 галузеві угоди з виборним профспілковим органом погоджуються всі нормативні акти, які стосуються прав та інтересів працівників у сфері трудових та соціально-економічних відносин, в тому числі і розпорядчі акти щодо встановлення чи зміни розміру надбавок. Щодо фінансового забезпечення виплат надбавок, то відповідно до частини 4 статті 77 Бюджетного кодексу України місцеві ради при затвердженні відповідних бюджетів повинні враховувати в першочерговому порядку потребу в коштах на оплату праці працівників бюджетних установ відповідно до встановлених законодавством України умов оплати праці та розміру мінімальної заробітної плати. Отже, всі доплати педагогічним працівникам, які передбачені постановами Кабінету міністрів, такі як надбавка за престиж, стаж педагогічної роботи, винагорода за сумлінну працю та інші, є обов'язковими для виплати як складової заробітної плати та державної гарантії в оплаті праці, незважаючи на те, є вони стимулюючими чи іншого характеру. Законних підстав змінювати надбавки за престижність в бік зменшення посеред навчального року немає. Стаття 19 Конституції України встановлює, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Додатково повідомляємо, що питання зміни оплати праці не погоджено з профспілковими органами та не отримано попередньої згоди виборних профспілкових органів супереч частині 6 статті 21, частині 2 статті 41 Закону України про професійні спілки і приватну гарантію діяльності від 15.09.1999 року номер 1045-14. А відповідне рішення з питань оплати праці, що погіршують умови, встановлюються трудовим договором, буде прийнято в односторонньому порядку, а це суперечить вимогам статті 32, 97 КЗПП, статті 97 Кодексу законів про працю, чітко визначено, що власник або поважним органом чи фізична особа не має права в односторонньому порядку приймати рішення з питань оплати праці, що погіршують умови, встановлені законодавством, угодами, колективними договорами. У доповненні до цього висновку Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ у листі від 27.09.2012 року номер 10-1389/0/4-12 уточнив, зміна істотних умов праці, зокрема зменшення заробітної плати, може бути визнана законною тільки в такому випадку, якщо буде доведена наявність змін в організації виробництва і праці, а не лише повідомлення працівника в установленому законом строку. Тобто, роботодавець має обґрунтувати наявність змін в організації виробництва і праці. Відповідно до правової позиції, викладеної Верховним судом України, постанові від 4 липня 2012 року у справі номер 6359-CS12, зміна істотних умов праці може бути визнана законною тільки в тому випадку, якщо буде доведена наявність змін в організації виробництва і праці. Виходячи з вищевикладеного, зменшення надбавок за престижність педпрацівникам закладів загальної середньої освіти та дошкільної освіти призведе до порушення їх прав на оплату праці згідно з тарифікацією, а також порушення перелічених законів, постанов Кабінету міністрів України, угод та колективних договорів. Відповідно, це призведе до невдоволення працівників діями влади, що є неприпустимими в даних умовах. Звертаємо увагу, що закон України номер 77-8 від 28.12.2014 посилена відповідальність за порушення законодавства про працю. Так, відповідно до статті 265 КЗПП України, відповідальність за недотримання мінімальних державних гарантій, в тому в оплаті праці встановлено у 10-кратному розмірі мінімальної заробітної плати, встановленої законом на момент виявлення порушень за кожного працівника, щодо якого скоєно порушення.
Це 6 тисяч помножити на 10 до рівня 60 тисяч гривень за порушення прав кожного працівника. Звертаємося до засновника, до Долинської міської ради та органу управління освіти вжити заходів щодо фінансового забезпечення, збереження розміру надбавки педагогічним працівникам за престижність в розмірі 25% встановленому станом на 5.9.2020. Звертаємося до директорів шкіл не видавати розпорядчих документів про зменшення розміру надбавок педагогічним працівникам за престижність праці. 17 підписів голів первинних профспілкових організацій. Дякую за увагу. Дякуємо Івану Михайловичу. Ще хто має бажання? Тарас, Дочук, будь ласка. Міському голові Долинської ОТГ, заступнику Дирю Івану Ярославовичу, заступнику міського голови Шевченко Галі Вікторівні, депутатське звернення. У зв'язку з останніми подіями, які відбулися у освітянській сфері, а саме повідомлення про можливе зменшення надбавки за престижність до 5%, про яку були повідомлені частина працівників освіти. Зростання напруження серед освітян через неможливість прогнозування дохідної частини сімейного бюджету та відсутність інформації щодо подальших дій керівництва нашої громади у вирішенні цієї проблеми. Я, як депутат міської ради, вимагаю профільному заступнику міського голови на черговій сесії міської ради озвучити плані вирішення даної проблеми. Дякую. Я вже можу озвучити? Давайте. Може, будь ласка. Що ви нам відкажете? Що ви не відкладати? Насправді ми цю проблему знаємо. Я підтримую і Івана Михайловича звернення, і Тараса Сливчука. І, по-моєму, ми про це вже говоримо від 2 грудня. Перше звернення у Міністерство освіти я надіслала 2 грудня. Я вам дякую, що ви всі включаєте, підтверджуєте. Просто чому нема не перші цифри, які були, порахували, щоб забезпечити освітян згідно тарифікації, цифри 169 мільйонів. Потім сказали, що всі стимулюючи зняти, тому що вони не передбачені законом, бюджетним кодексом. Тобто субвенція не включає надбавки за роботу з обдарованими дітьми, а також не включає надбавки директорам. Тобто ми відмінусували ці стимулюючі. У нас ми вийшли на цифру 56 мільйонів 274 тисячі. На нинішній день є проблема, оскільки змінилася формульний розрахунок проєктований, який Кабінет міністрів ще не затверджений. Тому формули нема, але ми звертаємося, ми з вами приймали спільне звернення до всіх, до Кабінету міністрів, Міністерства освіти, Асоціації міст і так далі. Це пов'язано з тим, що зменшили на хлопський розум, зменшили нам потенційному новому розрахунку наповнюваність учнів. Тобто, якщо в нас минулого року було 17,5, це у нас ми добрали сільські громади, і у нас, по суті, там наповнюваність зменшена, нам по формулі дають 21 учень у класі. Тобто в нас учнів клас наповнює, класів у нас збільшилося і наповнюваність у нас зменшилася. Ця формула у нас забирає великі, близько, по-моєму, 28 мільйонів. Наступний коефіцієнт, який розрахований теж майже в 2 рази зменшений на непедагогічні посади. Тобто це є директори, педагоги, організатори, психологи, соціальні педагоги і так далі. Це не передбачено. Тобто 2 рази зменшено, знову наступне. Групи продовженого дня, які потягнуло на 10 мільйонів, згідно статті 24 пункту 7 про повну загальну середню освіту, вони не включені у формульний розрахунок потенційно нової формули, яку готує Кабінет міністрів. Вони нам нарахували по формулі новій, якої ще нема природи. Тобто її ще не оприлюднили, вона десь є в кулуарах. Ми їздили з міським головою Іваном Ярославовичем до начальника обласного управління, до Кімаковича. Він називав постанову 110-ту, хоч вона насправді не 110-та, від минулорічного, від лютого 2020 року. І коли 114-ту постанову підняти, там наповнюваність учнів, нам би мала бути 18 учнів. Тобто ми ці великі кошти втрачаємо. Я не знаю, Дежа, так у нас є щось, треба, можливо, оптимізувати. У нас на п'ятницю готується нарада директорів за участі
Держслужби управління, начальника управління освіти, начальника фінансового управління Світлани Демченко. Є порядок денний, завтра буде надіслано на всі на електронки. Ми готуємо, аналізуємо і бачимо, що можна зробити. Але ми не можемо перекрити 56 мільйонів. Я вчора була на бюджетній комісії. Ну, тобто я говорила, що в нас є проблема, чи може нам додати. Я погоджуюся з Віктором Васильовичем, покажіть, звідки йде. Бо в нас діра у 30 мільйонів. Я це розумію. Зараз ми візьмемо лікарню, яка теж галузь на комунальні послуги, якої потрібно 10 мільйонів. Тобто всі це розуміють, і ми всі за. Тому я говорю, що треба піднімати Київ і Франківськ, а не тут проблему шукати. Я за те, щоб концентруватися за принципом Лазара і використовувати всі впливи на область і на Київ. І я би хотіла, насправді, щоб нарешті подали Міністерство освіти до суду. Тому що наші гарантії порушуються. І ніде в ніякому законі не передбачено, що якщо нема бюджету, що мають порушуватися права дітей, чи здобувачів освіти чи освітян. Дякую, Олена Вікторівна, я тут хочу підтримати. Ми робимо всі від нас залежні кроки, все напевно можливе і неможливе, аби допомогти освітянам, аби виправити цю ситуацію. І вас, шановні представники освіти, і всі колеги-депутати, запрошую єдиним кулаком, так, єдиною силою вирішувати ці питання, а не шукати винного тут чи заступника, чи міського голову. Будь ласка, колеги-депутати, Микола Миколаївсь, потім Тарас Миколаївсь. Розумієте, щоб колеги-депутати не були дружниками того всього, що ми обговорюємо, бо всі розуміють, що мова, але ми хочемо основне почути. Дивіться, ніхто тут не створює ніяких конфліктних ситуацій, все інше, про що говориться. Я не розумію, що звідки ту інформацію взяли. Всіх людей, педагогічних працівників цікавить зовсім інше. З 1 квітня 2021 року, яка в нас в них буде надбавка за престижність, то в розмірі 5% чи 29%. Якщо є законні підстави зменшити відсоток з 29 до 5, будь ласка, застосовуйте законні підкреслення. Якщо їх немає, то закінчити навчальний рік з тою надбавкою в розмірі 29%. Наступне. Вчора на бюджетній комісії справді я вирішив на вибору. Я не прошу ключової відповіді від заступника міського голови. Дивіться, нам називають різні цифри, в тому числі, що 50 тоді Володимир Степанович, якщо я щось скажу неправильно, ви мене поправите. Нам озвучують цифри, що престижність тягне до кінця року 56 мільйонів гривень. Люди добрі, кого бути не можемо. Давайте просто я прийшов додому, почав з тим розбиратися, взяв свою зарплатну карточку. Сьогодні підняв кваліфікацію своєї школи. Це на попередній сесії ми чули цифру, яку озвучували в тому числі директори, який фонд оплати всіх навчальних закладів міста. Це приблизно 11-11,5, нехай 12 мільйонів. Тепер рахуємо. Престижність відплачується не з цієї зарплати, не з цієї фонду. Я порахував по своїй карточці. Це десь 0,16-0,17 коефіцієнт до всього фонду оплати праці. Тобто, якщо ми це застосуємо до 11,5 мільйонів, в місяць виходить десь 1 950 000, 2 мільйони. 2 мільйони можемо на 9 місяців, які залишилися, я перепрошую, я ще не закінчу. 2 мільйони можемо на 9 місяців, які залишилися до кінця цього навчального року, це виходить 18 мільйонів. Тепер, якщо ми платимо не 29%, а платимо 5%, скільки ми економимо? Якщо ми платимо 5%, ми витрачаємо 3 мільйони. Від 18 віднімаємо 30, десь 14,5, 15 мільйонів всього-навсього з'їдає престижність. От що ключове. А не 56. Микола, знаєте, найбільше в чому проблема, коли оцінку дають не фахівці. Я вчора після бюджетної комісії пішла до Світлани Омеляцької, попросила, яка відсоток у нас за престижність пішло за січень і який фонд зарплати. Тобто в нас за січень пішло 2,9 мільйони. Я не знаю, по якій карточці ви рахуєте, я не знаю, як ви визначаєте. Я привикла так. Але, Вікторовна, я вас поважаю, але я цифри беру. А я поясню, чому 2,9. Дивіться, якщо ви не розумієте, чому 2,9, поясню. Доплата за престижність частково платиться, основна її складова платиться з освітньої субвенції, а частина, Володимир Степанович, не збрехати, платиться з місцевого бюджету. Хто? Я вам таки кажу. Що за престижність? А скажіть, будь ласка, а чи включено у освітню субвенцію, наприклад, оплата педагогічних працівників, які надають послуги для комунітальних форм навчання? Ні. Очевидно, ви не повинні забирати з освітньої субвенції, а платити з місцевого бюджету. Тому і 2, а у вас 2,9. Хоча я недалеко помилився. Добре, Олег Вікторович, 3 мільйони беремо. Давайте далі, вже до кінця доведемо. Якщо ви дуже зараз цифру, 3 мільйони, 3 може на 9, 27, все одно на 56. Шановні колеги. Слухи нас в управлінні, я не перераховую, я маю цифри, але я перевіряю завжди їх. І насправді, і місць за престижність ми
56. Всі години, які передбачені, нам не вистачає 66 мільйонів. Отак і кажіть. Я би не сказала, це не присильні. Я сказала, що присильні 23 мільйонів. Алла Вікторівна, я попрошу вас в п'ятницю, коли буде нарада з директорами, Микола Миколаївич, я думаю, ви зможете підійти, щоб ми в робочому порядку це, ми зараз не на сесії. Тарас Миколаївич просив і потім Володимир Степанович піднімав. Шановні депутати, Алла Вікторівна, ви як заступник по соціальних питаннях. Я не виступаю, моє звернення не було, як вимога в тому, щоб чомусь вас пропонує. Я просив те, щоб ви нам озвучили план дій, який ви плануєте робити. Одне це було звернення. Тепер я почув, що ви плануєте подавати в суд на державу, в частності по розрахунку цієї форми. Це один з дій, які ви плануєте робити по вирішенню цього проблеми. Які ще є плани, аби ми могли разом з вами вирішити цю проблему? Бо наразі я тільки бачу одне, що ми зробили разом з ви як заступник, чи як то сказати, чи ми всі разом, це тільки підняли одне звернення. Наразі я більше не бачу інакших дій, які були зроблені для вирішення цієї проблеми. Тарасе Миколаївичу, можливо, ви не почули, але Вікторівна вже говорила, що ми ще з грудня місяця їздили до області і надсилали, от Володимир Степанович готував листи разом із Світланою Меляниною, і обґрунтування кожної тигри, і коефіцієнту наповнення класів, і так далі. Тому, можливо, я розумію, ви всіх кроків не знаєте, але основні ми вам озвучили. Якщо у вас є пропозиції ще до цього, будь ласка, на нараду, прийдіть на нараду, подайте свої пропозиції, ми їх також врахуємо. Давайте спільно діяти. Власне, для цього я і закликаю вас. Не тільки казати, що ви там щось не робите, або ви робите недостатньо. Ви прийдіть, профільний заступник, в нього є кабінет, до Алли Вікторівни запитайте, вона вам розкаже по пунктах, що робиться. Проблем немає тут. Я не бачу такої необхідності, коли на сесії такі питання піднімати. Без питань депутатські звернення є, ми його врахуємо, але я прошу вас підійти до Алли Вікторівни, буквально навіть після сесії, я думаю, ми дамо всі відповіді. А щодо там наступних кроків, будь ласка, ми відкриємо. Володимир Степанович. Шановні депутати, бачачи ситуацію, яка в нас була на минулій сесії, на цій сесії, просто прохання до всіх, кого зацікавила ця тема, бо дійсно ситуація критична, підійти чи до мене в управління освіти, чи на нараду в п'ятницю, знову ми це питання будемо детально обговорювати, щоб ми не перетворювали сесію міської ради у педагогічну раду, де чітко з цифрами, з формулою в Excel, формулу ми маємо вже уточнену від Міністерства освіти, по якій вони нам рахували субвенцію, де недостача, скільки буде з'їдати сама престижність, скільки не вистачає, на які заклади освіти, в зв'язку з чим ми будемо планувати оптимізацію шляхом пониження ступеня і інші заходи для того, щоб забезпечити економію. Як виходити з ситуації? Будь ласка, чи до мене кабінет управління освіти, чи на нараду в п'ятницю сядемо, розберемося спокійно і без якихось претензій одне до одного. Дякую, Володимир Степановичу. Іван Михайлович, мене крапліку. Колись тут в цій залі було озвучено такі слова, що місце сидіння визначає спосіб мислення. Ми маємо яскравий приклад зараз в риториці Алли Вікторівни, тому що я пригадую рік тому назад, коли поставила таке саме питання, вона билася в груди і погрожувала всім. Я перепрошую за таке різке, може глупка формулювання, але це ваші слова. Я ніколи не видав наказ, щоб знизити доплату за престижність. От, а сьогодні вона вже нас агітує зовсім за протилежне. І ще друга частина моєї репліки. Дивіться, ця ситуація, коли не вистачає коштів на Ненова і для Долинського району, для Долинської міської ради, рівно рік тому назад те саме розглядалося, те саме питання. Але представники влади знайшли можливості для того, щоб забезпечити фінансування, і все-таки вчителі отримали відповідну заробітну плату на тому рівні, якого було встановлено 5 вересня поточного року. Я не думаю, що теперішня міська рада є гірша, чи у неї менші можливості, чи якісь інші люди, ті самі представники влади минулої, теперішні. Це майже половина тих попередників, що тут засідали. Тож якось так виходить. Минулого року ми знайшли можливості, а цього року ми вже не знайдемо можливості.
всі треба пресувати. Дякую. Це реплік. Дякую за реплік, Іван Михайлович. Але Вікторе, ну для чого? Не треба. Мирослав Степанович. Ну і за питання, якщо постанова ще не війшла у дію, то для чого ми даємо розпорядження директорам цієї на те, щоб ознайомили людей про те, щоб зменшити до 5%? Теж некоректно. Це що за такий підхід? Я можу дати. Ну, дивіться, ну реально, ви ж розумієте, чітко постанова 373 говорить, що надає надбавки всі директор і знімає людей в межах фонду заробітної плати. Варіант А, у нас все буде добре і все залишиться так. Варіант Б. Не міняє, виносить постанову Кабмін, таку, як вони готують, область нічого не додає. Що ми робимо? У нас на квітень нема субвенції. Тобто ми квітневу субвенцію покриваємо зарплату березня. Що тоді? Під суд директорів? Тому що не ми будемо знімати, директори. І є інша. Чому ми не говоримо про 113 статтю бюджетного кодексу? Про відповідальність тих, хто виходить за межі своїх повноважень. Тобто директори, які видають надбавку, не знімають поза межами своїх кошторисних призначень. Це вони ж будуть притягнуті до відповідальності. Це є друге. І Іван Михайлович, при всій повазі до вас, ви 3 роки тому хотіли закрити інтернат, казали, треба закривати. Я казала, ні, так само по цьому. Ви розумієте, не треба розказувати, що нині ми надбавку лишаємо. І ніхто тим більше. Я не хочу, щоб ви знімали надбавку, але я не хочу, щоб люди, директори, були заручниками тої ситуації, бо не засновник встановлює і знімає надбавки. Ви прекрасно це розумієте. І я дуже прошу, щоб ми один одного не звинувачували і не переходили на це, бо це так виходить, що хтось злосний вийшов. Покажіть, я за 29%. Дякую, молодий Торино. Не мусите, Іван Михайлович, не мусите. Репліка у вас не була. Шановні колеги, безумовно, ми за те, щоб була престижність на рівні максимальному, який встановлений Кабінетом міністрів. Я особисто за таке, і я думаю, що тут нема жодного, хто проти. Але Вікторівна правильно сказала, не засновним встановлює надбавку, а директору. І кожен директор в межах своїх призначень таке буде робити. Або не буде. Може, за домами, яку буде надбавка на 5, 20 або і 30. Іван Михайловичу, давайте так, ще одну репліку і на тому ми підводимо риску. Дякую. Дякую. Це перше, що я хотів сказати. Я дуже подивований заявою, але Віктор Ідрич, що в мене... Я вас прошу, ви зараз кожен раз будете згадувати прізвище і наступний депутат буде мати право на репліку. Давайте підводьте риску, будь ласка. Іван Михайлович. Абзац. Не доказую до кінця, але Віктор на правду, тому що є ще інший спосіб зареєструвати заборгованість. І не треба лякати когось там, розумієте, тюрмою і директорів робити заложник. Іван Михайлович, прийміть в середу, ви як голова профспілки, ми це все обговоримо на раду, п'ятницю, перепрошую. П'ятницю ми вас запрошуємо на раду директорів. Шановні колеги, все в різному, Максим Михайлович. Є для мене одне важливе питання. По моєму округу, це по вулиці Чорновола 10, Чорновола 14. Там є добудова нашого ліцею. І я знаю, що адміністрація, коли там працював Віктор Васильович, робила проєкт по реалізації добудови цього закладу. Я прошу вас дати доручення в апараті міської ради, відповідному заступнику, чи кому ви там будете вважати за потрібним, щоб вирішити це питання, підняти ці всі документи і продовжити, або ми добудовуємо, або ми щось робимо з тими котловами, тому що там жахіття вже робиться дуже довго. Дякую, Максим Михайлович. Я мав розмову із директором ліцею, ми знаємо про це і поданий наш проект на будівництво першої черги. Я не можу зараз сказати, наскільки він пройде, не пройде, буде розпущений відібраний чи не буде, але ми робимо кроки обов'язково би там порятувати. Будь ласка, Микола Миколаївич, будь ласка. Статський згадник. Шановна президія, шановні колеги депутати, шановні присутні. Пропонується на ваш розгляд депутатське звернення міському голові Долинської міської ради Дирєву Івану Ярославовичу, депутата міської ради Зинковича Миколи Миколаївича.
депутатське звернення. До мене, як депутата Долинської міської ради, звернулись жителі села Оболоня, водії шкільних автобусів, водії рейсового автобуса Оболоня-Яви з приводу катастрофічного стану ділянки автомобільної дороги місцевого значення Долина-Верхній-Струдень-Лецівка, яка знаходиться в межах села Оболоня, це вулиця Шевченка. Протягом останніх років на цій ділянці дороги проводились тільки частковий, неякісний, поточний ямковий ремонт. Водночас дорогою активно користувалися вантажні автомобілі нафтогазових підприємств. Це важковага та негабаритна техніка. Лісовози, тягачі, приватні вантажівки, які незаконно вивозять торф і так далі. Дана ділянка дороги знаходиться в кричущому стані. Деякі ділянки в суцільних ямах. На деяких ділянках дороги повністю відсутні асфальтоване покриття. Відсутні дорожні знаки, обмеження руху, особливо в небезпечних місцях. Занедбані споруди дорожнього водовідводу, наявні суми ґрунту, звужені водосточні канали вздовж дороги через маневри водіїв при об'їзді ям і виїзд на узбіччя дороги. Ситуація особливо загострюється у дощову погоду, коли на даній ділянці утворюються величезні калюжі і пересуватися пішоходом і автомобілем стає дуже складно. Такий стан дороги спричиняє значні соціальні проблеми для села. Зокрема, це перешкоджає вчасному прибуттю на виклики швидкої допомоги. Дітей на навчання, які підвозяться шкільними автобусами до двох навчальних закладів – Долинського ліцею номер 1 та Оболонської ЗОШ перших-третіх ступенів. Щоденно ставить під загрозу здоров'я життя дітей. Неналежний стан дороги часто стає причиною виведення з ладу шкільного автобуса та власних автомобілів водіїв. Відповідно до розпорядження Івано-Франківської обласної адміністрації номер 781 від 20.11.2015 дана дорога обслуговується службою автомобільних доріг Івано-Франківської області. Це 26,2 кілометра. І в тому числі комунальними службами Долинської міської ради. Це 23,8 кілометра. Задля найшвидшого вирішення ситуації, що склалася, керуючись статтями 13.21 Закону України про статус депутатів місцевих рад, статті 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу, перше, вжити всіх можливих заходів з метою здійснення ремонту даної ділянки дороги. Друге, доручити фінансовому управлінню при розподілі невикористаних залишків бюджету за 2020 рік, в тому числі сільських, передбачити кошти на ремонт вказаної ділянки дороги. Третє, внести на розгляд комісії з питань бюджету та фінансів питання про виділення коштів з місцевого бюджету для ремонту згаданої ділянки дороги. Четверте, рекомендувати старості села Оболоня звернутися до начальника Долинського відділення патрульної поліції, Калицького відділу поліції, головного управління Національної поліції України Івано-Франківської області. З вимогою зафіксувати порушення щодо утримання і обслуговування дорожнього покриття та до служби автомобільних доріг Івано-Франківської області з вимогою скласти дефектний акт на дану ділянку дороги. П'яте, звернутися до головного відповідального виконавця служби автомобільних доріг Івано-Франківської області з вимогою на коротші терміни привести дорожні покриття до нормального стану, відповідно до технічних правил ремонту і утримання вулиць та доріг населених пунктів, до ДСТУ. Шосте. Звернутися до голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації з вимогою включити дорогу Долина Верхній Струдень-Лецівка, перелік доріг, ремонт яких фінансуватиметься з обласного бюджету у 2021 році. Сьоме. Звернутися до начальника Долинського відділення патрульної поліції з вимогою внести зміни в схему організації руху даної ділянкою дороги. Восьме. Звернутися до начальника КП «Кмунгост», перенести дорожній знак, рух транспортних засобів, маса яких перевищує 5 тонн, заборонено, ближче до перехрестя вулиці Оболонської та Шептицького. Встановити такий же знак в кінці села Оболоня зі сторони Верхній Струдень. І дев'яте. Звернутися до підприємств нафтогазової промисловості Долинської громади, які користуються дорогою з проханням сприяти виділенню коштів на ремонт даної ділянки дороги. Дякую за увагу. Дякую, Микола Миколаївича. Давайте до секретаря. Ще колеги депутати. Святослав Дмитрович і потім Мирослав Степанович. Також буде критичне зауваження. Хочу поставити до відома і нове вирішення питання щодо роботи великого басейну Тулинської дитячо-юнацької спортивної школи. Прошу терміновому порядку вирішити питання. Там є вихід ситуації через фінансування якоїсь, але на сьогоднішній день великий басейн стоїть. Дякую. Вивчимо Мирослав Степанович.
Шановна президія, шановні депутати, запрошені. І в мене теж є зауваження стосовно тих критичних зауважень, які були зроблені на попередній сесії. Йшло мова про вулиці Шевченка Торгову. Там дуже погано з'їзд у вулиці Шевченка на Торгову, і ціна питання не висока, її можна вирішити, а вона цікавіша веде. Дзвонить до мене представник водопанову, каже, що це вже на сесії говорили про те, що десь там є пориви у наших мережах. І казали, що вони кажуть, я зовсім інакше вирішую проблему. Пориви час від часу трапляються, але це не основна причина. Основна причина в рельєфі. І треба було відвести траншею, бо вона там дуже виглядає дорожнє покриття. Ну, я не маю цієї фотографії. Так, наступне. Я сьогодні заходив до наших інспекцій по благоустрою. Є проблема, яка типова для всіх. Ось, зокрема, порядкували вулицю Сумську, в тому числі вулицю Слуса. Газовики рили, тепер шукали пориви, ліквідували ті пориви. І знову ж таки, весь щебінь, який був, десь зарили, закинули до лісу, а зверху закинули болотом. Я думаю, що є натарні норми, які треба дотримуватися, значить, те покриття, щоб не витрати в сторону. Потім вже можна копати траншею і знову ж таки нормальним чином засипати. А чекати про те, що воно залежиться і потім будуть її поправляти, ну я не знаю, я просив і наших працівників інспекції, щоб вони прослідкували за тим, аби відновили то покриття. Ну, зокрема, на цій вулиці. Я думаю, що це такого явище. Тепер, стосовно Ярославівських зауважень на попередній сесії. Йдемо про ТБ. А ну, прошу показати першу фотографію, де ТБ, от бачите, стільки вони розширили свої площі. От колись стежка проходила якраз і нині частина, де там, ну, такі добре, 2,5 метри вони збільшили свої площі користування. Так от, я би дуже просив, що все ж таки вони послухались до моїх пропозицій, тому що це наші спільні будуть зауваження. А прошу Владимира Кирилова показати. Так, ну, наші архітектори, от бачите, світлофор і транспорт, який паркується. Оце автобус їде на напрямку на Вологі. Там дуже вузька частина. Я думаю, що можна тротуарну частину посунути на 1,5 метра вліво, воно, по-перше, спростить дорожній рух. Ну і безпека буде безпечно значно кращою. Тепер, значить, планується відкриття ДБР десь до півторани місяця. З'явиться серйозні проблеми ось із кучою людей. Треба там терміново думати про те, як почути перехід цих людей. Якщо ми надіємося на те, що ті світлофори будуть працювати у такому оптимальному режимі, то ми дуже помиляємося. По-перше, паркування транспорту таке інше. Треба думати про переходи. Чи наземні переходи, чи підземні переходи. Обов'язково треба на це питання ініціювати, щоб не вийшло таке, як зарплатами. От, ми думали, що проблеми ніби немає, а проблема така серйозна. От. Ну і ще одне. На прохання виборців я на минулому тижні запросив інженера з інспекції по благоустрою, і ми були на зустрічі із людьми до вулиці 8 березня. Прошу показати іншу папку. Так, йдемо про частину про вулиці, яка знаходиться за переїздом. Колись був переїзд через колію, період закрили, і подивіться, в якому стані значить ця дорога. Як люди під час відлини чи в літній період, що як не можуть цієї частини дороги перейти. Прошу, пане мене наступну фотографію покажіть. Ну, важка техніка, яка їде із кар'єру, цю дорогу розбиває, але причина заключалася в тому, що власна кар'єра, чи людина, яка його орендує, висипає ту гальку на дорогу, а вона місцевості немає ніякої, розвалиться і робиться страшно болото. Найцікавіше те, що ці вулиці, Підів чи 8 березня, Карбалюка, ну, фактично, це якась депресивна зона. Але найцікавіше те, що на цій території дуже потужні організації. Управління педагогічного транспорту, газопереробний завод, компонатне управління, ШПІК, не знаю, функціонує чи ні, в тому числі і кар'єр. Я думаю, що надходження від користування землею в місті Бічарі доволі невеликі. Я би ініціював, не знаю, чи наступний по комунальному господарстві. Нема сьогодні.
про велике жаль, минулого разу про це говорив, сьогодні теж. І включили цю дорогу в те, щоб все ж таки облаштувати її, щоб люди мали можливість обочиною переміщатись. Людина, яка так користується кар'єром, ну, пообіцяла, що він трошки упорядкує, але він своїми силами не може навести порядок, вона натішена. Дякую, Борисов Степанович. Ще бачу депутата. Будь ласка, на балоні бачу. Пане Шарне, я просто забув. Дивіться, дайте, будь ласка, доручення Комунгоспу, як повертати старої долини на ту саму дорогу на балоні. Це територія міста, це місто. За Європою там є поворот, далі є маленький місток. Там вже зараз утворилася на дорозі яма. Причому яма глибока, десь сантиметрів 20 глибини, яку не можна об'їхати. Тобто двостороннього руху практично немає. А місток сам за конструкцією такий, що він звужує, власне, там маленький потічок, який обтікає церкву Старій Долини. І, ну, буквально спадуть морози, може сніг, це можна зробити, замотати до ями. Я доповнюю до того, що говорить Микола Миколаївич, бо Івана Григорівна добре в цій ситуації. Стосовно того містка, там терміново треба буде цей місток міняти, стало тому, що перший строк дуже маленький, і коли страшні повені, то вся дорога, вся вода тече дорогою і заливає ті будинки, куди знаходиться будинки, і такий пампік проживає, ну не володя, а обрак вольєра. Ми бачили, які страшні повені були. І там треба ВСО робити реконструкцію, крім того, що таку траншею робити біля ЄСПНка, всі метою, щоб зменшити проблеми. Дякую, Борисов Степанович, вам говорить Микола Миколаївич, і тут керівник Комунгоспу, він то записав, і ми не знаємо до уваги, просить слово ще староста Володимира Михайла. Якщо ми зараз почнемо, то до вечора не закінчимо. Михайло враховується, та я взагалі дуже вдячний зараз за роботу нашим комунальникам, в силу того, що вони можуть зробити, які засоби мають, вони справляються, мені здається, на всіх 200%. Звичайно, підготовка до зими – це була також відповідальність сільських голів, які працювали до зими. І, на жаль, не кожен зміг або хотів, чи не мав можливості, може хтось мав не зробив, забезпечити посипочним матеріалом. Людям не важко навіть самим розкинути, коли той матеріал, коли ті кубки стоять. Комунгосп в межу своїх можливостей робить, реально робить, і ми бачимо це кожен день. Але зрозуміння поставки до ситуації, громада стала набагато більшою, так? І суди встигнути в один момент, коли сильний снігопад, неможливо. Ми, звичайно, рахуємо. Михайло, дякую. Ще колеги депутати? Немає? Добре, підводимо риску.
зафіксувати всі критичні зауваження, звернення, буде відповідно реагувати. Тепер до питань основних.